Вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні та п'ятий клас пожежної небезпеки на Миколаївщині. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! 22 червня о 9 ранку близько 200 миколаївців біля меморіалу ольшанцям вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Представники влади, силових структур, військовослужбовці, небайдужі миколаївці, аби вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій, зібрались біля пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Шануємо їх хвилиною мовчання. Річний Володимир Свінціцький приходить вшанувати пам'ять щороку. Каже, сам брав участь у бойових діях на території Чехословаччини в 1968 році. Завжди збираємось біля пам'ятника в цей день, вшановуємо і пам'ятаємо про загиблих. Присутні поклали до пам'ятного знаку квіти. У мене дід загинув в концтаборі, був старший лейтенант, командиром танка. Цей день рішив віддати шану всім загиблим. Сам також приймав участь в бойових діях на території Республіки Афганістан. Чому воно мені близько просто. Правопорядок забезпечували 10 поліцейських та поліція комунікації. Об 11-й захід закінчився. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, новини ЮА «Миколаїв». Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, на Миколаївщині тиждень триматиметься п'ятий клас пожежної небезпеки. Найближчими днями ми очікуємо нічну температуру 17-22, тобто досить теплі ночі, і жаркі 31-36 в денні години. Ми істотних опадів не чекаємо, хоча окремі короткочасні дощі, як це ми вже побачили, така ймовірність є, хоча їх випадіння нерівномірне. Прикладом, наразі у нас зафіксовано у місті там 0-0, нічого нема, в Очакові йде гроза, але там опадів не фіксується. Тобто грози і випадіння короткочасних дощів будуть носити локальний характер і не завжди чіпляти наші метеостанції. Тобто комусь більше, комусь менше. Але в цілому переважатиме суха жарка погода і з надзвичайною пожежною небезпекою. Тобто такі дощі, які, от, наприклад, в Миколаїві пройшли, вони не внесуть значних змін у рівень і ступень пожежної небезпеки, тому все одно треба бути обережними і уважними з поводженням з вогнем. Тобто на найближчі дні, тобто десь до 26-27 числа, тобто майже до кінця місяця збережеться така ситуація. На цьому я з вами прощаюсь та передаю слово своїй колезі з ранкового шоу Олені Клепі. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:30.